Це київська художниця Ната Левітасова. Зараз дівчина працює у закарпатському селі, куди з чоловіком вирішили податись ще до війни в Україні. Я дуже хотіла пожити в Карпатах, по-перше. Хотіла там помалювати. Мій чоловік хотів там покататись на сноуборді. І ми не очікували нічого такого негативного. А це щоденник війни мисткині. Утім, на картинах. Коли почалась війна, мені, напевно, так само, як усім, було дуже погано. Важко на душі, багато болю. І нічого не допомагало. І тільки коли я почала писати, мені стало трошки легше. От напишу картину, то біль мені посилиться, коли я пишу, а потім він так відпускає трошки. Різноманітні формати, техніки та сюжети – від начерків до двохметрових полотен – все це почуття, які постійно вирують у душі кожного українця. Це і неокубізм трошки, і стилізація, і трошки імпресіонізму я в собі бачу. Значну частину картин з виставки Ната уже продала українцям за кордон. Половину вирученої суми дівчина передала Збройним силам України. Переглянути виставку Ната Левітасової, де мисткиня зобразила події, що відбуваються в Україні, можна до 11 травня у Тернопільському креативному кластері на пошті.